Регіональне відділення фонду держмайна оголосило один з найбільших аукціонів оренди. Йдеться про склади «Червоні пакгаузи» в Одеському морському порту напроти карантинного молу. Величезні цегляні будівлі призначені для зберігання товарів. Їх побудовано ще у 1896 році архітектором Куліковським. Вони зберегли за собою статус пам'ятки архітектури, тож порт має на них охоронний договір, якого мусить дотримуватися і майбутній орендар. Загальна площа трьох складів – 4571 квадратний метр. Стартова ціна оренди – 138 410 гривень без ПДВ. 138 тисяч – стартова ціна. Стартова ціна орендних аукціонів завжди формується як відсоток від балансової вартості. Цю балансову вартість – це вартість активу на балансі Одеського морського торгівельного порту, балансоутримуючи в цьому випадку порту. І це відсоток від балансової вартості. Відзначу, що переможець аукціону матиме право здавати майно в суборенду. На думку керівництва регіонального відділення фонду держмайна, це розширює можливості використання площі порту. Представники фонду сподіваються, що торги зацікавлять як вітчизняних, так і іноземних інвесторів.